Я радий, що я смог сьогодні, День Незалежності України, бути головуючим парламентської асамблеї Ради Європи. Є побудова системи на взаємопорозуміння, взаємодовіри. Коли люди делегують певного представника, який саме виконує обов'язки, які захищають інтереси політичної групи або загалом асамблеї. Пан Гармут втратив довіру. І те, що зараз його, приклад, юристи відправляли листа послам, які знаходяться в Страсбурзі, про те, що передайте, будь ласка, делегаціям, що ви повинні діяти так-то і так-то і так-то. Вибачте, знаєте, це вже інша мова. Таку мову тут не розуміють. Наше завдання виконано. Ми довели, що Росія – це токсично, що агенти Кремля або особи, які будуть виконувати вказівки, це не ті особи, які в даному випадку мають право керувати.